Гуцулка Надія з села Мариничі Чернівецької області довірила своє здоров'я медикам Білоберізької об'єднаної громади. Тут, у дільничій лікарні, молода горянка у добре обладнаному стоматологічному кабінеті лікує зуби. Це найближчий медичний заклад від її домівки. Жінка витрачає на похід до стоматолога майже весь день. Прийшла сюди до зубів покласти зуби, бо це палити треба покласти. Тут найближче мені в тіло чи у віжнецю, а ще до того ще з верха, бо то 8 кілометрів уверх. Там так, що машину з'їхати з машину, а так пішки 2 години треба йти в одну сторону. Так що день треба збавити, щоб сходити. Задоволені як умовами, так і наданням медичних послуг і інші пацієнти Білоберізької об'єднаної громади. Ну, краще обслуговування, взагалі в лікарні дуже все файно зроблено. Добре, усім задоволені, ніж би ліки дешевші були. Збільшення місцевих бюджетів відкрило нові можливості для розбудови комфортного і безпечного життя у громадах. Медики вчасно отримують зарплату, каже голова ОТГ. А також уже придбано чимало медичного обладнання. Мріють у дільничій лікарні про УЗД, яке вже теж незабаром планують придбати. І на даний момент, чим є нам дуже похвалитися, що на даний момент у вересні в нього отримали вже аванс за вересень. І нараховується на сьогоднішній день і друга половина зарплати. А в деяких районах на даний момент немає зарплати. Виплачується за липень. Я думаю, що об'єднана територіальна громада, децентралізація – це є перші успіхи. Разом ми змогли поміняти вікна, поміняли двері, на багато одержали апаратури, повністю оновили лабораторію, повністю оновили фізкабінет. По плану, ще, якщо все буде добре, буде УЗД. Голова розповідає, громада живе своїм звичним спокійним життям. Проте не спить. Жодних можливостей зробити життя для своїх ближніх кращим вони не упускають. Беруть участь у різноманітних проєктах і грантах, активно рухаються вперед і розвиваються. Хороший приклад – недавно відремонтоване приміщення лікарні. Це останній проєкт, це було додатковий такий оголошений конкурс на 5 тисяч доларів. Ну, фактично, брати участь після 10, як ми дійшли до того стадії, що 10 тисяч доларів, ну, він не дуже нас так аж цікавив, бо він дуже на даний момент менший. Але є задоволення у тому, що дуже багато зроблено у нас у клінічній лікарні. Це є проект, називався «Покращення медичних послуг». У громаді кажуть, тепер не потрібно очікувати, що хтось прийде і зробить. Ініціатива і активність у руках самих людей. Ми з вами стали свідками неможливого і фактично того неповторного, яке за доволі короткий термін, але об'єднана територіальна громада Білоберізька змогла зробити, використовуючи той ресурс і ті можливості, які сьогодні дає час. Напевно, трошки запізненням у часі, але по тих успіхах і по тому темпу, який сьогодні реформа отримує, ми бачимо підтримку більшості населення України. Потреба в такій реформі, в такій зміні саме лиця нашої незалежної держави України.